До інших подій. У Дніпрі двоє чоловіків намагались пограбувати обмінник. Винести гроші завадив хлопець, який опинився неподалік. Він відібрав у грабіжників зброю і самотужки їх затримав. Подробиці героїчного вчинку в нашому сюжеті. Спроба зухвалого пограбування сталася на привокзальній вулиці. В кінці робочого дня до обмінника увірвались двоє чоловіків. Спочатку зв'язали працівницю, а потім почали шукати гроші. Інша дівчина встигла покликати на допомогу свого хлопця. Йому вдалося вихопити у грабіжників зброю і знешкодити їх. Стояв кофе. Ну, я прибіжав, відкрив двері, вони там почали там стріляти, я вихватив пістолет. Они побежали в другую комнату, но я побежал за ними. Но я их задержал. Двое задержаны, да? Ну, двое задержаны. А раненый кто? Ну, грабитель. Одному з нападників хлопець вистрілив у ногу, іншого вдарив по голові. Обом надали медичну допомогу. На місці злочину поліція знайшла кілька гільз. У затриманих вилучили пістолети з лушником. За що? З якою цілею? Ви були один? Грабіжниками виявилося двоє братів. Вони не місцеві, проживають за півсотні кілометрів від Дніпра. У наплічнику зловмисників поліція знайшла гроші, які вони встигли витягти з каси ломбарду. Обидва підозрюваних мешканці міста Кам'янська. Наскільки зараз я володію інформацією, один з них до кримінальної відповідальності не притягався. Стосовно іншого, поки в мене інформації немає. Зараз ми будемо кваліфікувати цю справу як розбійний напад і в подальшому будемо проводити досудове розслідування. У поліції поки не розголошують, скільки саме грошей було у рюкзаку нападників. Один з них зараз у СІЗО, інший з пораненням ноги у лікарні. Їм загрожує до 15 років тюрми. Сьогодні ломбард не працює, а в обміннику, де стався напад, із журналістами говорити відмовилися. Олена Миндалюк, Євген Коденцов, новини телеканал «Інтер» Дніпро.